У Аргентині, у курортному місті Вільяхесель на пляжі Африка, у результаті удару блискавки загинули 3 людини. 22 особи госпіталізовано з травмами та опіками. Всі загиблі і постраждалі перебували під одним пляжним тентом. За даними Національної метеорологічної служби, блискавка могла бути викликана раптовим штормом. Затяжна криза не завадила Греції очолити Євросоюз. У Афінах пройшла офіційна церемонія вступу Греції на пост країни-голови Євросоюзу. Вона змінила Литву, яка головувала в ЄС останні 6 місяців. У столицю країни на церемонію з'їхалися офіційні представники Євросоюзу. Незважаючи на фінансово-економічну кризу, з якою Греція не може впоратися вже кілька років, вони впевнені, що важкий період для країни майже закінчився. Але багато жителів Греції не згодні з такою точкою зору. Незважаючи на те, що в країні введено заборону на протести, на вулиці Афін вийшли сотні людей, щоб висловити свою незгоду із проведеною Брюсселем політикою. Ще не так давно багато хто говорив про вихід Греції з Євросоюзу, про розпад Єврозони, про розпад Євросоюзу. І той факт, що сьогодні ми в Афінах святкуємо вступ Греції на пост країни голови ЄС, свідчить про те, що ці слова були помилковими, і ми на правильному шляху. Рекордно низькі температури скували Ніагарський водоспад на кордоні США і Канади. Потоки вируючої води перетворилися на гігантські бурульки – більше 50 метрів завишки. Щоб побачити замерзле диво, сюди добираються десятки туристів, незважаючи на лютий мороз. В регіоні зараз мінус 33 градуси за Цельсієм. Востаннє Ніагара так замерзала 100 років тому. Втім, синоптики обіцяють потепління в найближчі дні. Тож жителі островів на річці Ніагара готуються до повеней. У Китаї влада знищила понад 6 тонн слонових бівнів, які вилучили у контрабандистів. Бівні роздробили на дрібні шматки машинним способом. Щороку на африканському континенті заради коштовної слонової кістки браконьєри вбивають десятки тисяч слонів. Найбільш поширеними місцями збуту нелегального товару вважаються Китай, Кенія, Таїланд та деякі країни Африки та Азії. Папа Римський Франциск в черговий раз здивував. У Ватикані на площі Святого Петра він побачив у натовпі свого знайомого, аргентинського священника, та зупинив кортеж, радісно привітав приятеля і запросив його покататися на своєму автомобілі. Потім Франциск взяв участь у традиційній виставі для католиків, та одна з учасниць поклала йому на плечі ягня. Папа Франциск несподіваній ночі зрадів і навіть поплескав дитинча по загривку, після чого відвідав разом з прихожанами загін для поросят. У німецьких столичних супермаркетах мережі Aldi виявили рекордну партію кокаїну. Співробітники магазинів, відкриваючи коробки з бананами, які прийшли з Колумбії, виявили, що в них, крім фруктів, містяться упаковки з білим порошком. 140 кілограмів наркотичної речовини виявили у 5 магазинах на суму близько 6 мільйонів євро. За словами представника відомства кримінальної поліції, велика партія кокаїну була виявлена абсолютно випадково. Передбачуваною причиною стала помилка злочинців у системі логістики. У Нью-Йорка офіційно з'явився новий мер. 1 січня обраний мер Білл де Блазіо приніс присягу і офіційно вступив на посаду глави мегаполісу. До присяги його привів колишній президент США Білл Клінтон. На церемонію інавгурації в центрі Нью-Йорка де Блазіо разом з родиною приїхав на метро.
Він став першим демократом на посту градоначальника Великого Яблука за останні 20 років. На виборах у листопаді він отримав 70% голосів після того, як пообіцяв поліпшити якість шкільної освіти, знизити рівень соціальної нерівності і запустити програму з будівництва дешевого житла. Крім того, завоювати популярність серед афроамериканців і мігрантів з Мексики новому меру допомогла його чорношкіра дружина, а також обіцянка скасувати правило, яке дозволяє поліції обшукувати будь-яку підозрілу людину. У США вчені навчилися керувати предметами на відстані. Учені з Масачусетського технологічного інституту розробили систему віддаленого контролю. Вона дозволяє торкатися до речей, які розташовані в іншому приміщенні. Для цього потрібен комп'ютер, який приводить в дію активну площу з підключеними датчиками руху, а також відеокамера, яка записує і транслює все, що робить людина. Тепер винахід можна буде використовувати під час відеоконференцій або презентацій та комп'ютерних іграх. Наш проект дає реальний ефект присутності людини. Це поліпшить спілкування на відстані. Тепер комп'ютер вміє повторювати рухи. У Франції покупці роздягнулися, щоб одягнутися. У Європі стартував сезон зимового розпродажу. Для того, щоб привабити покупців і зробити собі рекламу, магазини охоче влаштовують усілякі акції. Один з паризьких магазинів одягу запропонував покупцям роздягтися та бігати у нижній білизні. Переможець такого голого квесту отримує безкоштовне вбрання від відомого бренду або знижки та подарунки. Охочих скористатися пропозицією назбиралося декілька десятків. Щоб роздобути довгоочікувану дизайнерську сумочку або модне плаття, покупці готові відмовитися від сну. Під час знижок магазини відкриваються у 8, але черги перед ним шикуються вже зночі. Цього року в Європі сезон розпродажів буде рекордно довгим і триватиме 60 днів. Компанії Samsung і LG навчили телевізори згинатися. Натискаючи на кнопку пульту управління, користувач може перетворювати телевізор з плаского у вигнутий і навпаки. Телевізори виглядають по-різному. У пристрої Samsung навколо екрану є рамка, яка при згинанні залишається нерухомою, а у моделі LG вона відсутня. Подробиць про приводи, які призводять екрани в рух, компанії не дали. Угол вигину телевізора визначає користувач. Екран у максимально вигнутому вигляді на 7 сантиметрів менше, ніж в пласкому вигляді. У Лондоні пройшло святкування 30-річчя знаменитого цирку «Дюсолей». На сцені концертного залу «Альберт Холл» артисти цирку показали одну з найуспішніших своїх постановок – спектакль «Хтось». У шоу було задіяно 45 найкращих акробатів з 19 країн світу, а також жонглери, гімнасти, клоуни та еквілібристи. Цирк «Дю Солей» у перекладі з французькою означає «цирк сонця». Він був заснований у 1984 році. За 30 років існування цирк представив більше 30 постановок у 40 країнах. На сьогодні трупа складається з 4000 осіб. Постійні філії цирку існують у Лондоні, Лас-Вегасі, Сінгапурі, Нью-Йорку, Гонконзі, Амстердамі і у Москві. У Лас-Вегасі відбулася презентація нової серії гонок «Формула-Е». Колишній гонщик «Формули-1» Лука Ді Грасі
представив новий тип автогонок електроболідів «Формули Е», проїхавши на спортивному автомобілі по вулицях Лас-Вегаса у супроводі поліцейського. За заїздом Діграсі стежило безліч глядачів. З об'єктивних причин гонщик не зумів повною мірою продемонструвати потужність електродвигуна, здатного розвивати швидкість до 240 км на годину. Перша гонка серії запланована на вересень 2014 року і повинна відбутися на спеціальній трасі в Пекіні. Вона почнеться з серії святкових заходів, які пройдуть у Лос-Анджелесі та Майамі. Традиційний забіг на щастя. У Японії 4,5 тисячі людей позмагалися на швидкість, щоб наздогнати своє щастя. Переможець змагання отримує звання «щасливчик» і за японським повір'ям буде улюбленцем долі цілий рік. Для перемоги у забігу, який проводиться вже не перше століття, учасникам необхідно подолати дистанцію у 230 метрів. У цьому році найбільш везучим виявився 18-річний студент Юто Дої. Команда американських винахідників створила одноколісний скейтборд з електричним двигуном потужністю 500 Вт, що розвиває швидкість до 20 км на годину. Розробка має назву One Hill. Представляє собою широке колесо з покришкою, вставлене посередині дошки. Ноги скейтера повинні розташовуватися по різні сторони від колес. Для пересування на унікальному скейтборді, вага якого 11 кг, треба лише нахилити тіло вперед, а для гальмування – відхилитися назад. Заряду батареї вистачає на 6-9 кілометрів, в залежності від дорожнього покриття і техніки катання. За словами розробників, кататися на One Hill зможуть навіть ті, хто ніколи не стояв на звичайному скейтборді. Тримати рівновагу допомагає спеціальна система самобалансування. У Китаї відкрився 30-й міжнародний фестиваль льоду і снігу. Цього року майстри з усього світу звели справжнє крижане місто з фортицями, церквами і пагодами, які підсвітили різнокольоровими вогнями. Організатори очікують, що цього року фестиваль збере близько мільйона відвідувачів. Незважаючи на те, що вночі температура мінус 30 градусів, в перший же день тисячі туристів заповнили крижане місто. Простоїть льодове царство місяць, а якщо морози триватимуть, то й довше. Президент Туркменістану спробував себе у ролі діджея. У соціальній мережі з'явилося відео святкового виступу президента Туркменістану Гурбангули Бурдимухамедова. У роліку глава Туркменістану водночас співає та за діджейським пультом виконує популярні туркменські треки.